Через правду. Для всіх. Коли ви робите кокюхо, це не є техніка, це не є ваза, це є хо, методи, методи. Хо воно перекладає зі словом метод, стратегія. Отже, це не означає, що ми його можемо виконувати по-різному. І вже зовсім так по-різному роман, як ви виконуєте. Тому не є це екзамени, не є критична ситуація. Тримайте, будь ласка, місце. На мене. Іч. Куки повинні бути розбалансовані. І це є перше досягнення того, що є в кокюпо. Друге. Ми повинні його розтягнути. Не завалити, а розтягнути. Раз. Два. Руки йдуть по одній ці. І далі продовжуємо. Пан, ке йде. Іде, йде. Тримайся, будь ласка. Іде. Далі. Ми не йдемо в бік. Ми йдемо прямо в центр. От, власне, так можуть мінятись, скажімо, якісь відчуття, да? Може мінятися якась специфіка того, що ми робимо. Но саме виконання, воно не міняється. Воно не міняється. Отже, воно так робиться. Стандартизовано робиться воно так. А, наприклад, Рубен Сенсей робить його в такий спосіб. Да? От так. Є якісь нюанси. Там Байт Сенсей наверняка взагалі там. Ого-го-го. Там ще якісь сенсеї, ще поки. Но воно постійно, незмінно, ви можете його побачити в книжках, відео і в різних майстрах. Тільки таким чином. Куке тисне, ви стаєте на пальці, руки підходять там, де вуші. Нога підходить до ноги, йдемо по одній прямій, руки напроти нас. Йдемо вперед, центр під'їжджає. Розвертаєтесь, стаєте одночасно. Отже, отака, отаке от є виконання. Будь ласка, не міняйте його так, як вам здумується. Тому що це не гошінбазу. От гошінбазу ви можете мочити як завгідно. От як пан сам склепав, отак воно і є. Но от такі речі, по кюхо, в кюхому разі, ми не можемо їх так настільки міняти. Пропаде і сінкане кіду. Якийсь айкідо буде, такого в'юсінка на айкідо не буде. Ось, ще раз, будь ласка.
валіком, не завалити його вліво-вправо, ви просто даєте імпульс. І далі, поки тіло паде, ви просто під'їжджаєте до нього центром осі. Це не тайчина, де ви можете там його там... О, тут трошки інакше працює. Thank you.
이때 뭐지 지우와 요 하지만 Ei, aplausos do Chester. Bom domínio. Щирова, на рівтим очі зіваза, власне, вона ніяка. От, тому що немає розуміння роботи, напевно, з захватами називають. Тому що ще те стоїть і чекає, поки його схватять, а він повинен рухатися. От. Алке атакує практично ідентично, да, атакує в атаку. З урахуванням того, що ніхто так не атакує, і різниця не в захваті. Да. Зараз дуже часто міняється. Ви повинні розуміти, що повністю Уке всім тілом іде на щите. Таким чином відбувається атака. А Уке працює не від захвату, не від рук, не від ног. Він працює від цілком Уке. Це та річ, яку треба розуміти, знати і, розуміючи і знаючи, працювати. Це стосовно ріюти мочі.
стосовно Ушіра Тіхонваза. Ушіра ваза, Рівдемочі і Казіо Саїч. Не виконується вона інакшим чином, крім як Сейсейка і Вишенька Некіда. Не виконується вона інакшим чином, а виконується тільки таким чином. Роман, пус. Ніхто з вас чомусь надивно не продемонстрував цього. Ушіра. На себе. Окей, розбалансований. Потім, що треба зробити для того, щоб додати йому динаміку? Підтягнути цю ногу і використовувати цю ногу як поршень. Та рука, центр, цикотандем, рука, яка на локті. Вона виштовхує уке, надає йому імпульс. Пам. І тільки після того бум-бум ми входимо. Розумієте? Ми не можемо не на розбалансованому уке, який стоїть так. Да? Ми взяли і пішли. А він оп, пішов, пішов, пішов. Ще раз кажу, що без оцього самого поршня, да? Раз, два, робиться тільки все цікаві кідо. Но там інакші засади від самого початку, чому воно працює. По-інакшому їшим там кідо. Не робиться. Продемонстрували ви всі техніки, які ви знаєте. Тобто знання є, в дечому розумінні є, в дечому розуміння нема. А деякі техніки, які взагалі не існують, чекати, які добре демонстрували? То вже питання трошки інше. На рахунок технік, хотів підводити одну, більше впевненості. Не треба шукати поглядами тих людей, які на вас зараз дивляться, або приймають екзамен, або стоять збоку. Не треба на них звертати увагу. Ви працюєте двоє, два оки, один щите, один оки. Двоє працюєте. Ви маєте бачити один одного. Крім того, ви маєте бачити боковим поглядом місця, куди ви один одного ведете, кидаєте. Звертайте увагу на те, як ви стоїте. Ваша кримає, воно має бути міцне. Не має бути такого, щоб ви встали, вас впадає або вліво, або вправо. Тим більше, коли йдуть ударні техніки, дуже багато було речей, коли втікали назад. На ті речі я б хотів, щоб ви звернули увагу. Дякую за прийняття рішення. Віддихайте. Так, поміняйте, будь ласка, Романа. Роман, наступний оператор. Артур! Артур, він зараз зараздавати, так? Да? Зараздавати. Ну, там. Роман. Ні, все нормально, все зараз. Роман. А як він буде здавати? Він буде здавати. А, ну правда. Хорошо, ми вам. Уке, Олійник Олександр. Зайця тут. Де? Ні. Де? Зайця тут. Вище. Голо Олександр. Якщо ми вже робимо рейхо, то треба його робити правильно.
Тобто, коли ми зустрічаємо один одного, наприклад, да, ми не робимо це в якийсь там, чи так, як воно йде в інтернет, в афроамериканський спосіб, в афро, називається, політаріка. От, ми не робимо якісь. Тобто, ми просто беремо, да, і жмемо руку. Це абсолютно нормально. Так ми робимо. Отже, коли ви робите рейхо, воно не робиться якось такий. О, робіть, якщо ви це робите, робіть це коректно і правильно. П'ятки повинні бути раку, руки повинні бути тут, спина при цьому не горбиться, нічого такого не є. Голова не йде вперед, голова, спина в одному тому. Рей робиться 35 градусів. Раз, очі дивиться вперед, випрямилось назад. Все ніяк, ніяк не в такий спосіб. Ні, це не є. Навіть якщо вони так зараз роблять, наприклад, там дзюдо, да, дзюдо вже більше не культура, а більше спорт, на жаль. І то так роблять не всі. Тому дуже важливо, щоб від рейхо і до камаї воно робилось правильно і коректно. Ви ж даєте зараз на коричневі поїздки. Це дуже важливий рівень. А дехто і на другий, так, особисто вже повинно бути вже определений поздар. Звертайте на то увагу. Рейзер, Осус, Мейкове. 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 Yeah. Hey.
Бачу до своїх. Еч! Ей! Сар! Чи! Йо! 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 А де понятно? Еч! Ей! Сар! Чи! Йо! Еч! Ей! Two.
Ein. Eins. Nein. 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 Читай ваза. Плачет двое. Крок прав. Крок назад. Крец. Крец, крец. Он тебя разумно сдвинул. Крок назад. Пятки прав. Сайни. Е? Айди, мать.